Місячник добровільної здачі зброї триває двічі на рік – у квітні та жовтні. В цей період відсутня кримінальна та адміністративна відповідальність за здачу заборонених пристроїв та предметів. До органів Національної поліції Миколаївської області здано 49 одиниць зброї, яка незаконно зберігалась у громадян, з якої це 41 одиниця гладкоствольної зброї і 6 одиниць нарізної. Також здано близько 700 боєприпасів, тобто патронів різного калібру. Для того, щоб зареєструвати нелегальну зброю, потрібно визначити її модель та марку. Якщо у нього немає на це определених документів з магазину. Якщо в людини немає певних документів з магазину, тобто це є офіційний документ, на підставі якого люди можуть оформити на себе зброю, наприклад, є вітчизняного виробництва або пострадянського простору, то ці моделі дуже швидко визначаються. А є дуже багато зброї, яку було завезено після війни. І вона, наприклад, ще довоєнна. І ось ці моделі тяжче встановити. Незареєстрована зброя потрапляє до громадян різними шляхами. Переходить у спадок, людина може знайти її на вулиці або придбати в мережі інтернет. Є й легально переоздоблена зброя з вогнепальної нарізної на гладкоствольну. Йому знімають нарізний ствол, ставлять гладкоствольний, який не стрільне бойовим патроном з ПМ. Тому що патронник не дозволяє. Туди патрон не влізе бойовий. І замінюють бойову пружину. Ставлять пружину слабкішу, яка не зможе виконати ті дії, коли стріляв бойовий ПМ. Потім її пристрілюють. Відбувається це також в науково-дослідному експертно-криміналістичному центрі. Якщо громадянин її зареєструє, то пристрілка має відбуватись кожні 3 роки. Те саме роблять і з усією зброєю перед тим, як вона потрапить на полиці магазинів. У разі, якщо бажаючих зареєструвати добровільно здану зброю немає, її утилізують. Місячник добровільної здачі зброї триватиме до 30 квітня. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.